На військовому полігоні у Черкаському поправлятися у влучності зібралися військовослужбовці з 5 областей України. На фінальний етап змагань зенітних розрахунків приїхали 6 кращих відділень зенітної установки ЗУ-23. В кожному по 6 військових. Усі вони пройшли через горнило місцевих турнірів і готувались до цього випробування цілий рік. Змагання проводяться в 3 етапи. Тобто змагання проводились військові частини, потім в територіальному управлінні. І сьогодні ми проводимо фінальний етап змагань на кращий розрахунок серед всієї Національної гвардії України. Серед учасників змагань і солдати строкової служби, і військовослужбовці-контрактники, і ті, хто нещодавно повернувся з передової на сході України. Змагання – це чудова річ для того, щоб виявити фізичну форму, свою особисту. По-перше, для себе особисто впевнитися в тому, що ти в гарній формі, що ти можеш виконувати на високому рівні ті нормативи, які вимагають командування та держава. Ну, тобто це дуже гарна підготовка, в першу чергу, особисто саме для себе, військових службовців. По команді судді учасники змагань виконують першу вправу до бою. Завдання учасників – якнайшвидше привести зенітну установку в бойову готовність. Розрахунок військових із міста Вишгорода Київської області впорався з цим за 27 секунд. Можна було б краще, але що було, то було. Є свої мінуси, є свої плюси. Де тренуєшся, там зовсім по-іншому обстановка. Інші фактори впливають. Давай, Владик, догнать, Владик! Серега, смотри, Серега, кому тупал? Наступна вправа – заміна гарячих стволів. Зенітний розрахунок під командуванням Антона Пасюка впорався з завданням за 20 секунд. Емоції їх переповнюють. Ми схитрили і стволики кидали, взяли той самий. А насправді, ну, такого не було. Взяли другий. Да, другий ствол. Все нравиться, все довольні, слава Україні. Далі у програмі змагань був спортивний біатлон. Військові бігали, стріляли і перетягували коробки із снарядами вагою 70 кілограмів. Розрахунок прибіжав за 5 хвилин 53 секунди, мінус 1 минуту, виходить у них результат 4 хвилини 53 секунди. На стрільбах кожен зенітник робив по 10 пострілів. Судді рахували влучні постріли, підраховували бали та оголошували загальні результати. Раз, два, три. Сьогодні у військових найголовніший етап змагань – бойові стрільби із зенітних установок. Після них і визначать переможців. Організатори змагань кажуть, такі випробування вже стали традиційними. І їхня головна мета – підняти бойовий дух особового складу. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».